Російські окупанти знайшли новий спосіб примусової мобілізації. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Гайдай. За його словами, кремлівські армійці затримують на вулицях неповнолітніх дітей, відпускають лише тоді, коли за ними приходять старші родичі, наприклад, батько або брат. Далі загарбники шантажують чоловіків, мовляв, якщо не дитина, то хто замість неї піде на фронт? Крім того, дітей, які вже підросли, росіяни почали активно готувати до війни в Біловодському районі в день 225-річчя утворення села Новодеркул. Відбулося урочисте складання присяги і посвята учасників воєнно-патріотичного руху «Молода гвардія». 30 дітей шкільного віку були залучені до цієї какофонії.